У Дніпрі щомісяця презентують нові електронні сервіси. Це і оплата проїзду у трамваї через смартфон, і електронна реєстратура, і картка дніпрянина. На їх користь чиновники приводять купу аргументів, мовляв, і швидко, і зручно. Та чи всі вони працюють, і кому насправді потрібні, а ще скільки грошей із міського бюджету на них витрачають. Тему вивчала Анастасія Невірна. Давайте заново глючать. Це на наше прохання програміст Артем випробовує нові технології у першому трамваї. Тиждень тому чиновники на чолі з мером презентували новий спосіб оплати проїзду – без грошей і навіть без квитка. Тільки новомодний смартфон та QR-код. Маршрут, который пользуется наибольшей популярностью у наших земляков, на нем ездит порядка 90 тысяч пассажиров. Это маленький, но такой уверенный шаг. И по электронному билету однозначно мы будем двигаться вперед. Для оплати слід зайти у мобільний додаток «Приват-24» і відсканувати QR-код. За тиждень долучитись до новітніх технологій захотіли близько 600 людей. Вплинув на статистику і наш герой Артем. Хоча із другої спроби, але квиток він придбав. Идет загрузка, как всегда, подвисает немного приложение, но, в принципе, штрих-код просканировало, платеж успешно создан, проверяем, есть, квиток закомпостовано. Артем демонструє квиток кондуктору. Жінка каже, у новаторському вагоні таких, як Артем, кожен п'ятий. У інших, згідно зі статистикою, менше. Однак кондуктори переваги бачать. Коли багато людей, вже чек з білетиком, коли такий контроль, вони не скажуть, що я не бачив кондуктора, вже все оплачено. Знімаються з карточки гроші, гроші не ворують. Невеликим кроком до електронного квитка називають безготівковий розрахунок у першому трамваї чиновники. Планують до кінця року облаштувати давно обіцяну електронну послугу хоча б у трамваях та метро. Як той диво квиток виглядатиме і навіть у скільки обійдеться, знають лише приблизно. Однак, що він необхідний – факт, каже Євген Кривенко. Что по себе вообще под собой подразумевает электронный билет? Это, по сути, учет средств, как и финансовых, так и льготных перевозок и уход от оплаты наличными деньгами. То есть это, скажем так, один такой шажочек к электронному билету. На програму «Електронний квиток» у Дніпрі планують витратити більше 200 мільйонів гривень. Куди підуть гроші і на що – не до кінця розуміють громадські активісти. На текущий момент є програма у виділенні на якраз автоматизовану систему учету оплати проїзду для міста Дніпр на 210 мільйонів гривень на ближайші 2 роки. В цьому році планують вже освоїти порядка 178 мільйонів гривень вже в цьому році. Але що це буде за система, ніхто не говорить. Тобто ніхто не розуміє, що це буде таке. Наш герой Артем, який тестував нову форму оплати у трамваї, на «ти» із новими технологіями. Усі електронні сервіси стараються випробувати на собі. Пользовался iGo-сервисом, пользовался сервисом электронных петиций, то есть те петиции, которые мне были близки по душе, я некоторые участвовал, подписывал. Через iGo заказывал себе загранпаспорт, остался очень доволен работой сервиса, мне прислали письмом время и дату, когда мне нужно было прийти. Однак зараз із сервісами iGo не все гладко. Третій місяць намагаюся скористатися послугою iGo, щоб зробити заміну закордонного паспорту. І третій місяць відповідь одна. На жаль, по обраній послузі більше не залишилось місць в електронній черзі. А як гарно цю послугу через iGo рекламували? Координатор проєкту iGo Дмитро Дубілет пояснює, уся проблема у нестачі обладнання і зашкарублості чиновників. iGo дозволяє записатися в електронну очередь, прийти на якесь конкретне час, але біда в тому, що обладнання в області, да і по всій країні катастрофічно не вистачає. К сожалению, ми маємо часто справу з дуже таким древнім, архаїчним законодавством, але найголовніше, ми часто маємо справу з чиновниками, які не завжди йдуть на зустріч. Проєкт iGo, розповідає Дмитро Дубілет, сайт державних послуг у електронній формі. Із більше як 1100 доступними через інтернет вже зробили більше 400 послуг. Найпопулярніші – оформлення субсидій та закордонного паспорту. Менш поширені – послуги для бізнесу. Повністю перейти на електронну форму спілкування з чиновниками цілком можливо за 2-3 роки, вважає Дмитро Дубілет. І головне, на iGo не витратили жодної державної гривні.
На озброєння систему iGo взяла собі Світлана Сирота. Мама двох дітей і приватний підприємець. Кожен похід по інстанціях у її ситуації – випробування. Тут навіть на вулицю малих зібрати – ціла історія. Що послуги через інтернет – це зручно, зрозуміла давно. Тепер мріє про електронну медицину по всьому місту. Мені приходиться йти за талоном. Потом мне еще приходится в очереди доказывать свою правоту о том, что у меня есть талон. Ну, если бы это было в электронном виде, мне не пришлось бы бежать за талоном. Это раз, и я бы пришла уже в свое назначенное время. За таким принципом вже працюють у третьому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Там є електронна реєстратура. За 3 місяці існування сайту на онлайн-замовлення талонів перейшла майже половина пацієнтів. Навіть самі того не очікували, зізнається головний лікар Ольга Ральченко. Здвинулися, почали ми з невеликих відсотків, 41% на сьогодні записано онлайн. Звичайно, будуть люди такі, які не зможуть. Для цього в нас є телефони, ви чули, що можуть люди. Вони можуть прийти, точно так же, як хто навіть телефона немає. У реєстратурі, де зовсім немає черг, пояснюють, як записатись онлайн. Они заходят в онлайн, у нас есть свой сайт registratura.com, записывают свой адрес и заказывают к любому талончику, к любому врачу. Я еще воскресенье на сегодня талончик брала. Выбираешь себе удобное время, так хорошо, потому что в регистратуре ты приходишь и тебе приходится подстраиваться по то, что есть, а когда ты заказываешь онлайн, то ты выбираешь время, которое тебе непосредственно нужно. Завдяки нововведенню з коридорів зникли черги і, як наслідок, сварки у них. Лікарям від того теж більше спокою. Все положительно. Тільки треба базу інформації, мабуть, більше розширяти на кожного пацієнта, щоб потім можна було і для електронної карточки все це. Електронні картки і навіть рецепти – недалеке майбутнє, до якого мають прийти усі лікарні Дніпра. А вже найближчим часом електронні реєстратури з'являться ще у 3 закладах. На це вже виділили 7 мільйонів гривень. Однак без медреформи – це гроші на вітер, вважає громадський активіст Іван Васючков. Педіатрам-терапевтам, як правило, не було великої проблеми попасти. У нас є великі проблеми попасти яким-то узкопрофільним спеціалістам. Це невропатологи, це хірурги, це зробити МРТ, допустимо, люди чекають місяцями, щоб, звісно, вимушені платити гроші в частних клініках. Поэтому для вторичной ланки это гораздо более оправданно. Это, может быть, стоит все-таки там несколько миллионов потратить, но дать людям возможность удобно пользоваться этими сервисами. Електронний сервіс оплати у першому трамваї, який тестував наш герой Артем, вже зіпсували. Хтось помалював фломастером QR-код, і тепер ним не можна користуватись. Про це написав Борис Філатов у Фейсбук. Анастасія Невірна, Андрій Гречников, Віталій Правдюк. Деталі підсумки.